Це програма «Сьогодні головне» на Суспільному. Вітання усім, хто долучився до нашого етеру. Як працюють РАЦИ у час воєнного стану? Про це будемо говорити з Наталією Демчук, заступницею начальника Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Центрально-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Хмельницький. Мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Почнемо з того, які послуги надаються у відділах ДРАЦ і як ви працюєте наразі? Хочемо першочергово завірити ваших глядачів в тому, що відділи державної реєстрації актів цивільного стану Хмельницької області працюють в штатному режимі, забезпечують надання послуг громадянам у сфері державної реєстрації народження, шлюбу, розірвання шлюбу, зміни імені, смерті. Також видачі повторних свідоцтв, витяги з державного реєстру актів цивільного стану громадян, приймають заяви з приводу внесення змін до актів цивільного стану, поновлення їх, анулювання, а також приймають документи на засвідчення їх апостилем. Відповідно, всі ці послуги надаються в повній мірі, незалежно від реєстрації місця проживання заявника, або, власне, самої проведення реєстрації цих актів цивільного стану, що, відповідно, було змінено в умовах воєнного стану, тому що раніше зазначені послуги надавалися, відповідно, по територіальності. На даний момент територіальність зникла у зв'язку з ситуацією. Це скасовано, така територіальна приналежність. І про розпорядок роботи, як ви працюєте? Відділи державної реєстрації актів цивільного стану працюють з 8 години до 5 години. Обідня перерва з 12 до 12.45, з вівторка по суботу. Неділя, понеділок є чергові виходять, які здійснюють реєстрацію смерті в зазначені дні. Тобто це так само, як ви працювали в мирний час? Так, у нас нічого не змінилося. Ми намагаємося максимально якби не змінювати, не ускладнювати і так складне становище для людей, щоб вони могли здійснювати свої права у сфері державної реєстрації на тому ж рівні, який був у довоєнному стані. Трошечки хочу уточнити у вас, чи не вплинуло те, що зараз не до всіх баз є доступи, бо була в мене розмова з надавачами адміністративних послуг, то вони сказали, що їхній перелік їхніх послуг дещо скоротився, бо не до всіх баз загальнодержавних є доступ. У вас з цим немає проблем? На даний момент наш основний реєстр, державний реєстр актів цивільного стану громадян працює в нормальному режимі. Інколи бувають певні коригування в їхньої роботи, але безпосередньо таких, щоб на довготривалий період у нас відключення було, то таких випадків принаймні останні дні не прослідковується. З приводу так само реєстру для проставлення апостилів на документи, також в нас не прослідковується певних збоїв чи якихось дефектів роботи. Тому, власне, надаємо всі послуги в нормальному, звичному режимі, який існував до війни. Черги є? Все залежить від того відділу, від його загруженості. У нас, наприклад… Скільки відділів? 22. Ну, і 23-й – це наш центральний відділ, але ми первинну реєстрацію не здійснюємо, ми тільки забезпечуємо видачу повторних свідоцтв, прийняття документів на пробоставлення апостолів, тому, відповідно, в нас наплив менший є. Ті відділи, які здійснюють первинну реєстрацію, то так, є певна завантаженість цих відділів, особливо з збільшенням людей, які покинули своє місце проживання через військові дії, то, відповідно, збільшення населення в загальному області, яке на даний момент проживає. Тому, відповідно,
трохи є завантаженість в роботі. От кількість відділів – це ті, які в районних центрах, так? В нас 22 відділи, я не пам'ятаю, чи я сказала. Ви сказали. А у Хмельницькому де саме, куди можуть звернутися люди, які тимчасово проживають у Хмельницькому, чи наші постійні жителі? В нас, дивлячись, за яким видом послуг вони… Тобто вони різняться, так? Ну, в загальному в нас кожен відділ забезпечує всю реєстрацію. Ну, дивіться, якщо повторна видача свідоцтв, то я б рекомендувала, наприклад, звертатися там в центральний відділ того, що в нас, наприклад, навантаження трохи менше, то ми маємо можливість видати. Це Тернопільська, 13/2. Первинна реєстрація в нас здійснюється місто Хмельницький, це Гагаріна. Можна подивитися, напевно, на вашому сайті, так? Так, на сайті Центрально-Західного є відповідні адреси всіх відділів, там номери телефонів завжди. Є відповідальні особи, які приймають телефонні дзвінки. І тобто також можна зателефонувати? Безпосередньо проконсультуватися, отримати вичерпну відповідь на свої питання. Термін отримання послуги, чи змінилися вони через те, що стало більше звернень? Максимально ми намагаємося швидко все опрацювати, зробити максимально в скорочені терміни, тому що ми ж розуміємо, що людина, коли звертається за послугою, то їй потрібно її оперативно якби отримати, тому що ми не знаємо, що буде завтра, ну, який стан буде. Тому, відповідно, в протяжності, в значенні довше, такого немає. Все залежить єдине, що від роботи наших реєстрів. На даний момент ми не прослідковуємо змін в роботі реєстрів, значення якихось перебоїв чи це, але в ті моменти, коли є перебої чи з інтернетом, чи з світлоподачею, чи з, власне, самим реєстром, то, ну, можливо… Якісь об'єктивні причини. Да, з тих, які не залежать від нашої волі. А в загальному, ну, намагаємося максимально в короткі терміни все здійснити. Якщо є якийсь запит і потрібне підтвердження з регіонів тимчасово окупованих або таких, де проходять військові дії, це складно? На даний момент ми намагаємося комунікувати будь-якими зручними засобами з тими відділами. Ті, які безпосередньо здійснюють відносини, то вони максимально швидко виконують ці запити. Ті, які там з певних об'єктивних причин так не мають можливості, то ми намагаємося, ну, вирішити в штатному режимі ось ці ситуації. Ну, у нас таких ситуацій наразі не так багато трапляється. Тому, власне. Чи можна так хоча б приблизно сказати, в скільки разів більше звернень тепер стало? Можна назвати статистику з приводу державної реєстрації за період от з 24 лютого по 29 березня 2022 року. Власне, органами державної реєстрації актів цивільного стану Хмельницької області за цей період було зареєстровано 1014 народжень, 1167 шлюбів укладено, 35 розірвань шлюбів, складено 10 актів на зміну імені. Зміна імені включає зміна прізвища, ім'я та або по батькові, а також 2088 реєстрацій смерті. А отак кількість, ну, візьмемо таке приємні речі, реєстрація шлюбу, як воно відрізняється від, скажімо, попереднього місяця? В загальному, у зв'язку з введенням військового часу, по сімейному кодексу та чинним законодавством до моменту введення воєнного часу було передбачено, що реєстрація шлюбу проводиться після сплину одного місяця. На даний момент зазначені строки скоротилися, і у зв'язку з військовим часом ці обставини визнаються поваженими для скорочення цього терміну. Відповідно, особа може подати заяву і укласти цей шлюб в скороченому терміні. Крім того, зазначаємо, що постановою Кабінету міністрів України від 7 березня 2022 року, номер 213, було внесено
зміни, за якими, відповідно, реєстрація шлюбу може здійснюватися без участі одного з подружжя, якщо він військовослужбовець, там великий перелік військовослужбовців, ну, хто прирівнюється до військовослужбовців, так, то, відповідно, в чому процедура? Один з подружжя наречених приходить в той відділ, до якого він має можливість звернутися, подає заяву у встановленому раніше порядку, який існував до цього. Інший з подружжя таку заяву подає до свого командира. Командир посвідчує підпис заявника, яким є підтвердженням його вільної згоди на укладення шлюбу. І передає цю заяву до відділу державної реєстрації, до якого один з наречених подав заяву. При надходженні оригіналу цієї заяви проводиться державна реєстрація шлюбу. Крім того, надано можливість, власне, командирам військовослужбовця посвідчувати реєстрацію шлюбу. Вони складають акт, яким засвідчується реєстрація шлюбу, і передаються її для державної реєстрації до найближчого відділу актів цивільного стану, які проводять її реєстрацію і вносять відомості в реєстр. То більше стали одружуватись, чи так само? В загальному показник, якщо брати з попереднім місяцем, збільшився набагато одружень в умовах воєнного часу. Якщо брати по показниках, власне, по цій постанові, яку я зазначала, то… Скорочений термін. Так. Власне, було укладено 4 шлюби по акту командира військового службовця і 8 шлюбів по заяві одного з подружжя, в процесі якого було надано згоду військовослужбовцям на проведення реєстрації без його відсутності. Ну, і ще хочу поцікавитися у вас, скільки звернулося саме людей, які тимчасово переселені з питанням реєстрації шлюбу або реєстрації народження дитини? На даний момент таких я не маю, статистичних даних не підготувала. Власне, ну… Але, напевно… Досить багато, тому що нас так склалося, що Хмельницька область стала якби ключовою з прийняття переміщених осіб, тому, власне, звернень досить багато. Працюють усі ваші співробітники наразі? Хмельницька область, всі, хто був на роботі, так і виконують свої посадові обов'язки. Наші відділи здійснюють максимально всю залежну від них діяльність для того, щоб забезпечити реалізацію прав громадян, їхніх свобод. Ми віримо в наші Збройні Сили України, ми віримо в нашу державу і віримо, що ми переможемо. І віримо в перемогу. Дякую вам за ці слова, за участь у програмі. Дякую. У студії була ведуча Алла Самойленко і Наталія Демчук, заступниця начальника Центрального відділу державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Центрально-Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції місто Хмельницький. Дякую вам ще раз. І вам дякую. Це була програма «Сьогодні головне». Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!